Літо – не лише час відпусток у дорослих, а й омріяна пора дітей, коли вони мають найдовші канікули. А поїхати в табір – найкращий спосіб провести їх незабутньо. Загалом на Тернопільщині працюють 14 дитячих таборів. Є ще ряд всеукраїнських. Діти, які приїхали відпочити та оздоровитись у санаторії «Барвінок», розповідають, тут вони навчаються відповідати за себе і працювати в команді. Для Настусі з Тернополя поїздка в табір – це найбільше, що вона чекає влітку. Я хотіла сюди, і батьки були не проти. Мені подобається, що тут велика територія, є де прогулятися. Щоправда, буває по-різному. Багато з них вперше приїхали взагалі сюди, взагалі від батьків вперше приїхали, є восьмирічні дітки. Дехто дуже такий домашній і не дуже хоче кудись їхати, але мама дуже мріє, щоб дитина була самостійна і щоб вона більше була з дітками. Цієї ночі я спала з дитиною, тому що в дитини були такі психологічні переживання, і її тошнило, і ми гуляли по вулиці в 3-й годині ночі. Потім вона біля мене вже спала, трошки заспокоїлася, насправді до ранку спала спокійно. Кожен із таборів має свою спрямованість. Девіз «Барвінка» – добре серце та любов до батьківщини. Спілкування у таборі максимально в українських традиціях. Тут зібрались діти як зі Східної України, так і Західної. Вихователі розповідають, об'єднати дітей з різних регіонів – найкращий спосіб показати, що Україна єдина. Україна асоціюється в мене з батьківщиною, з рідним місцем, з Калиною. Україна в мене асоціюється з борщем, з моїми батьками та з добрими людьми. У мене з Калини. У мене з вишиванкою і Калиною, і Вербиною. У мене з борщиком і батьками. Схід, захід і день. Нові знайомства дозволяють розкривати нові інтереси, знаходити однодумців, отримувати нову інформацію. Але найголовніше – у доброму товаристві дитина буде відчувати себе щасливою. А щасливе дитинство – це саме те, чого батьки бажають своїм дітям насамперед. Христина Коваль, Володимир Лусишин, «Провінційні вісті», ТВ4.